Сьогодні митниця працює погано. Чи це просто намагання доказати голові адміністрації, що ти не втручаєшся в наші справи, ми тут самі розберемося. Це дійсно там так працює керівник, але коли перевиконання митниці є 140 тисяч за червень місяць, то я вам скажу, що 140 тисяч митниця отримує за одну годину. Тому це десь нагадує мені ручне управління. Але я думаю, що ті звернення, які є сьогодні від мене, від обласної ради, в тому числі від Ігоря Гузя, який звернувся до Кабінету міністрів з проханням впорядкувати роботу на митниці, вони дають свої результати. Рано чи пізно туди прийде людина, яка буде не виконуючим обов'язки, він буде призначений на постійно. Ми заслухаємо на сесії обласної ради або на колегії обласної адміністрації його план роботи на найближчий період, мінімум на рік або хоча б два, і таким чином чітко зрозуміємо, які завдання бачить перед собою керівництво митниці. Сьогодні пан Шавлак є начальником Чернігівської митниці, а у нас на Волині він виконуючий обов'язки. Я думаю, що він спить і бачить, як би з Волині бисненько вернутися назад на Чернігівщину. Тому так і працює митниця. Але ресурс величезний. 4 мільярди гривень сьогодні надходить податків на інших митницях за межами Волинської митниці. 94 суб'єкти господарювання сплачують там податки, будучи акредитованими на Волинській митниці. Мене це турбує. Ми почали проводити перші зустрічі з цими підприємцями. І почули від них дуже багато цікавого. І про роботу митниці, і про наших митників. Завдання – вернути цей бізнес на Волинську митницю для того, щоб наповнювати в першу чергу бюджет держави і бюджет Волині.